Вперше у Хмельницькому відбулася презентація освітнього проєкту «Відкривай Україну». Протягом 4 років завдяки його існуванню вдалося об'єднати 130 тисяч школярів з понад 200 українських міст. Учні, починаючи з 7 класу, об'єднуються, аби спільно визначати та вирішувати проблеми шкільного середовища. На цьому етапі школярі досліджують проблематику школи, опитують школярів, працівників школи стосовно тих проблем, які для них є найбільш нагальними, і втілюють проєкт, яким намагаються їх вирішити. Далі за такою ж формулою учні виходять на загальноміський рівень і вже у їхніх планах впливати та змінювати своє місто. 8 червня до Хмельницького з'їдуться команди зі всієї області і презентуватимуть свої проекти на фестивалі «Освітній хайп». До конкурсного журі організатори запрошують представників влади, бізнесу та активних громадських діячів. Ми хочемо зробити таке незалежне журі, яке б оцінювало проекти з різних сторін, їхньої ефективності. Тому саме такі три представницькі класи – це громадські організації, ті організації, які вже втілювали проекти, які змінювали міста, які працювали з громадою, представники влади, тому що кому, як не їм, знати проблематику міста. Поки організаторам важко сказати, що саме презентують школярі, адже усю інформацію вони тримають у секреті від конкурентів. Та за тенденціями 2019 року таки припускають, що значна кількість проєктів буде націлена на розвиток молодіжного середовища та вирішення екологічних проблем. Коли ми їздили по школах з презентаціями, були надзвичайно круті і креативні ідеї від самої молоді, починаючи від створення якогось фестивалю графіті, закінчуючи якимись екологічними проєктами, соціально важливими. Дуже видно глибину проєктів, не то, що це все на поверхневому, наскільки молодь зараз, сучасно, вона намагається бути агентами змін, змінювати навколо себе своє оточення. Оксана Медведєва, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини.